натрапили в лісі на калину. І будуть у нас сьогодні-завтра пиріжки з калиною, хазяйка обіцяє. А там побачимо. Обіцяти це не значить жениться. Гарного всім мирного дня. Бачите, ми не обірвали всього. Хазяйка сказала, що у нас муки мало. І для вас залишили. Вийшли з лісу, добрались до річки. Подивіться, яка чиста вода в річці. Рибка скидає, рівень води піднявся набагато.